Ну що, топ-5 лептопів, ноутбуків ігрових, надпотужних для відеомонтажа, для ігор на ультрах. І це, знаєте, без обмеження бюджету. Коли мені кажуть, а навіщо ти там робиш там ті бюджетні, ті там такі, ті не такі, ті сякі. Хотіли? Тримайте! Без обмеження бюджету самі надкрутіші ноутбуки, які є в нас на ринку. Тож на каналі Технозон Україна, поїхали! По-перше, я образився, бо наш канал дивляться без підписки дуже багато людей. Просто дивляться і все. Але підписавшись, ви дасте нам можливість розвивати україномовний контент. Як ви це не розумієте? Тому підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвоник. А ще посилання на усі ноутбуки, які я сьогодні обговорюю, лежать у опису під цим відео. Як і посилання на телеграм-чат і телеграм-канали «Технозон Україна». Поїхали. Концепція ігрових ноутбуків. Коли мені кажуть, що а звідки ти там знаєш про ті ігрові ноутбуки? Ну, коротше кажучи, я оглядав безліч цих ноутбуків. Сам я використовую ROG Strix Scar 17 дюймів 2023 року на RTX 4090, на AMD Ryzen 7945HX. І це не один ноутбук, який в мене є ігровий. В мене є ще Asus ROG Strix, звичайно, на 3060, на процесорі AMD Ryzen 9 6900HS. В мене є ще ось такий. Це у нас UX 840 8406M. Це Zephyrus. Це зефірна 4090. Ще є ось такий ROG 1. Дуже крутий. Я не буду казати, бо це секрет. Зроблю на нього огляд. Я використовував Acer Predator. Я на Predator'ах сидів дуже довго. Я ігрок. Я граю PUBG, граю деякі ще іграшки. І, чесно кажучи, знаюсь на цьому. І тому саме на п'ятому місці у нас і буде Asus ROG Strix G713 Pi. Відразу кажу, це версія практично така, як в мене. Але тут Asus Ryzen 9 7845HX до 5.2. В мене 4945HX. Будь ласка, в мене Ryzen 9 7945. І в мене вона на NVIDIA GeForce RTX 4090 лептоп GPU. А тут вона на 4070, 16 ГБ DDR5, і тут Full HD екранчик. Поясню, справа в тому, що в мене 2К екран, тут теж Dolby Vision, Dolby Atmos, як на моєму ноутбуці. 12 ядер, 24 потоки, 64 ГБ кешу третього рівня. В нас стоїть 4070 для ноутбуків, 8 ГБ GDDR6. До речі, у ROG Boost вона працює 2225 МГц. Ніхто з ноутбуків не дасть вам у Boost такі показники. 144 Гц матриця, в нас DDR5 до 4800. І в нас стоїть терабайтний SSD-шник M2 NVMe. Дуже крутелезний ноутбук. Чому я його рекомендую? Бо 70 штук лише. Бо мій коштує 188 у тому комплекті, у якому він в мене. Він в мене шов із ROG мишкою, не пам'ятаю якою, чесно кажучи, дома лежить. Далі в мене йшла сумка Asus ROG, такий крутий рюкзак, так великий. Ось, отакий крутелезний фірмовий Asus ROG. Бачите? Asus ROG серія. Дуже крутий. І він коштував 188 тисяч. А цей ноутбук підходить і для відеомонтажа, і для іграшок. У Full HD, на ультрах усе зможете грати. Навіть у 4К зможете щось спробувати. Чи у 2К. А ось на четвертому місці в нас теж Asus ROG Strix, але G16. 2560 на 1600 екран. Він вже ліпший за той, що був, хоча й 16 дюймів. І тут крутіший процесор. Тут Intel Core i9 14900HX до 5,8 ГГц. 1 терабайтний SSD-шник і 16 ГБ DDR5. До речі, у всіх у цих лептопах можна поширити пам'ять, хоча Asus сама пише до 32 ГБ, зараз покажу. Ось, до 32. Ми на Ryzen, на мій інший Strix, ставили 64 пахало. Ну, але це я вам не казав. Intel Core i9, в нас 24 ядра, 32 потоки, 36 864 кБ кешу третього рівня, 8 ГБ GDDR6, та сама RTX 4070, і у ROG Boost теж вона йде 2225 МГц. 165 Гц, IPS-екранчик, і тут частота пам'яті вже вища, тут 5600, 16 ГБ DDR5, 5600. Коштує 90 штук,
І якщо у вас є трохи більше, то ви зможете взяти Gigabyte Aorus 17H. На Intel Core i7-13700H і начебто процесор трохи гірший, ну не гірший, він просто інший. Тут 17,3 екран, Full HD IPS-очка, але тут вже RTX 4080. Це такий базовий рівень 4080 на лептопах. 102 штуки, 102 тисячі 500 гривень. 14 ядер, 20 потоків, 24 МБ кеш 3-го рівня, 12 ГБ GDDR6 відеокарточка, але тут бачите, вона працює у до 2010 МГц. У Asus ROG вони крутіші у розгоні відеографіки. Тут 360 Гц екран і тут ще додатково 100% від покриття кольорового простору sRGB. Поясню, ви зможете тут робити правильну кольорокорекцію для відеомонтажу і роботи з фотографією чи з графікою якоюсь. Це його плюс, тому він стоїть на третьому місці. Можна поширити пам'ять основну до 64 ГБ. Далі в нас стоїть Acer Predator Helios. Один з моїх найулюбленіших ноутбуків, 18 дюймів, 2560 на 1600 IPS-очка, Intel Core i9-14900 HX до 5,8 ГГц, 24 ядра, 2-терабайтний SSD-шник, 32 ГБ DDR5, і тут теж стоїть 4080. Коштує, ну ви бачите, 138,299, я вже сказав, 24 ядра, 32 потоки. Також 12 ГБ GDDR6 і тут у нас GPU Boost Clock до 1930 МГц. IPS-матриця 240 Гц, 100% покриття DCI-P3, є підтримка G-Sync. 32 ГБ DDR5 на 2 ТБ NVMe 2. Дуже крутий. Я Acer Predator дуже обожнюю. Я довгий час сидів на Acer, працював на Predator. В мене десь є кепки, навіть Acer Predator, і є ще в мене такі, в мене навіть шкарпетки є Acer Predator. Так. А є ще, а ну йди сюди, в нас знаєш, що є? В нас іграшка. Ні-ні-ні, в нас є іграшка Acer Predator, давай. Давай зараз покажемо нашим хлопцям. Обожнюю Acer. Обожнюю, можна пограти усе на ультрах, у 2К на ультрах можна пограти. Давай сюди, дивіться. Предатор, ось такий чувак, крутелезний. Ха-ха-ха. Чуть йому ноги не розідрав. Так, і далі в нас йде на першому місці Lenovo Legion 9, це в нас 16 ARX 9, за 200 штук гривень, йоли-пали. І це вже топ, а ну давай мені кепки, ну раз уже прийшла, бачите, Acer Predator, а тут Asus ROG. Яка ліпша, а ну давайте, Asus ROG, мабуть, ліпша. А ну Acer Predator, давайте пишіть, яка мені йде більше. Слухайте, тут вже самий-самий топ. Intel Core i9-14900HX до 5,8 ГГц, 24 ядра, 64 ГБ DDR5, 4090 для ноутбуків. До речі, у мене теж 2 ТБ, але зараз немає 64 ГБ, я віддав на інший проєкт. 24 ядра, 32 потоки, 36 МБ кешу 3-го рівня, 16 ГБ GDDR6, у GPU Boost Clock до 2040 МГц. Тобто Asus працює ліпше з GPU Boost Clock. Міні LED екран, оце найголовніше, тут екран просто неймовірний, 165 Гц. І тут починається саме цікаве, яскравість 1200 кандел на метр квадратний, бо тут є дисплей HDR10 сертифікація. Є в нас покриття кольорового простору DCI-P3 100%. Adobe RGB 100%, sRGB 100%, G-Sync, Low Blue Light, Dolby Vision. Оператива в нас 64 ГБ 5600 GDDR5, просто клас, просто класнючий лептоп. Ну, і Яблу дрочери, вибачаюсь, це непогане слово, це просто про тих, хто дрочить на яблуки. І Яблу дрочерам я присвячую ще одне позатопове місце, це в нас отакий ноутбук Apple MacBook Pro 16.2 на M3 Max. Поясню відразу, чому він тут опинився, бо на ньому, звісно, не можна грати за 173 штуки гривень, чи 500 гривень ще можна додати. Звісно, не можна грати, ну що там, у Death Stranding можна пограти. Але монтувати, отут я буду чесний, монтувати відео тут просто кайф.
монтує крутелезно, бо, по-перше, тут екран 16,2 дюйми. Це в нас Liquid Retina XDR. Дуже якісний екран. Але оця роздільна здатність, там 3456 на 2234. Вони там зглузують. Знаєте, якщо змогли. Вони б ще зробили там 3456,256 на 2234,3 в періоді. Ну, якось так. Ну, таке, знаєте. Однотерабайтний тут M2 NVMe. NVMe диск. M2, не M2, не знаю, може розпаяли. 120-герцовий екран, інтегровано відео, ну, 14 ядер Apple M3 Max, інтегровано відео на 30 ядер. Контрастність 1 мільйон до 1, 1000 кандел на метр квадратний по всій площині дисплея. У піковому режимі 1600 кандел на метр квадратний. У SDR 600 кандел на метр квадратний. Тут технологія TrueTone, чесні 10 біт. 36 гігабайт оперативної пам'яті, і дійсно він підходить для роботи з надважкою графікою, з монтажом, але не для ігор. Не для ігор за 173 штуки гривень. Я вам сказав свій топ. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей топ і які ноутбуки для вас отакі там крутелезні. А ми там будемо вже обговорювати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Посилання в описі під цим відео. На все добре!